У обласному центрі попрощалися з двома курсантами, які загинули у авіакатастрофі поблизу Чугуєва. Ще 224 випадки захворювання коронавірусом протягом останньої доби зафіксували на Миколаївщині. Вітаю, в ефірі новини на Суспільному Миколаїв, у студії Володимир Степанов. У Миколаєві прощалися з курсантами Харківського університету повітряних сил імені Івана Кожедуба Володимиром Алабіним і Андрієм Померанцевим. Хлопці загинули у авіакатастрофі Ан-26 під Чугуєвом 25 вересня. 8:30. Біля меморіального комплексу загону Костянтина Ольшанського збираються військовослужбовці, рідні, друзі, миколаївці, які прийшли попрощатися із загиблими курсантами Володимиром Алабіним та Андрієм Померанцевим. Прийшла на церемонію пенсіонерка Світлана Осіпова. Ну як не прийти? Як не прийти? Загинули, можна сказати, за нашу країну. І це ж не бойові дії, це щось таке, щось там відмовило, не знаю. В оточенні військових, батьки та родичі загиблих. З автобусів виносять труни, які вкриті синьо-жовтими стягами. Лунає гімн України. Хвилина мовчання. Мій син хотів жити. Мій син хотів служити батьківщині, він хотів насолоджуватися цим життям. Але не тій техніці, яка є, призводить до таких наслідків. Я дуже любив свого сина. Він у мене перший син. Він зразок для молодших. Він для мене завжди залишиться найкращим, самим класним. Люди несуть квіти до трун. Миколаївщина втратила двох патріотів справжніх, хлопці, які, я вважаю, хлопці, які важкі часи для нашої держави, а саме ми вже 6 років знаходимося в стані війни, в такі важкі часи знайшли в собі сили, виявили бажання піти в такий важкий заклад навчальний, як та вибрали для себе професію стати військовим льотчиком. На жаль, ми потеряли двох майбутніх офіцерів, двох патріотів, і Миколаївщина скорбить. Хлопців поховають на Матвіївському кладовищі. Нагадаємо, 25 вересня під Чугуєвом в Харківській області впав військовий літак Ан-26. На борту були члени екіпажу, курсанти та офіцери Харківського національного університету повітряних сил імені Івана Кожедуба. Всього 27 людей. Вижити вдалося лише одному. Серед загиблих і двоє миколаївців – 20-річний Володимир Алабін та 26-річний Андрій Померанцев. Ніна Булах, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. За минулу добу в Миколаївській області виявлено 224 нових випадки COVID-19. Всього зареєстровано 4369 хворих. Також за добу зафіксовано 3 летальні випадки. У місті Миколаєві виявлено 183 випадки, що складає майже 82%. А всього у місті Миколаєві 3003 випадки. Також за минулу добу виявлено випадки у місті Первомайську – 10 випадків, 13 випадків у Вітовському районі, 6 випадків в місті Вознесенську, 3 у Миколаївському районі, 2 випадки у Баштанському та Єланецькому районах, та по одному випадку у місті Южноукраїнську, у місті Очакові, Арбузинському, Новобузькому, Новоодеському та Первомайському районах. Померло за минулу добу 3 особи. Це 2 чоловіки, мешканці міста Миколаєва, 35 років та 57 років. Знаходились на стаціонарному лікуванні у міській лікарні номер 1 та у міській лікарні номер 4. Також померла жінка, мешканка міста Баштанка, 65 років, знаходилась на лікуванні у міській лікарні номер 1. Всього померлих зареєстровано 99 осіб. Одужала за минулу добу 39 осіб.
Червона картка, пенальті та один забитий м'яч. У матчі п'ятого туру чемпіонату України з футболу серед команд першої ліги у Краматорську місцевий «Авангард» приймав Миколаїв. У першій половині матчу м'яч більше знаходився на половині поля «Авангарду». Втім, небезпечний момент відбувся тільки на 42-й хвилині. Вадим Яворський після подачі з правого флангу не зміг акцентовано пробити поворотом головою. Але у форварда Миколаєва вийшло скидання на Сергія Кравченка, удар якого вийшов неточним. Основні події гри відбулися у другому таймі. На 61-й хвилині з-за меж карного майданчика пробивав півзахисник Корабелів Руслан Паламар. Голкіпер господарів Вадим Солдатенко відбив м'яч. На 73-й хвилині форвард господарів Сергій Майборода стрибнув у ноги півзахиснику гостей Вадиму Вітенчуку, за що отримав від арбітра пряму червону картку. Після цього Корабели змарнували два небезпечних моменти. Ще один шанс реалізувати чисельну більшість команда Іллі Близнюка отримала на 82-й хвилині. Суддя з Київської області Олександр Сахно призначив пенальті за гру рукою у карному майданчику у виконанні півзахисника господарів Єгора Булгакова. Центральний захисник команди з півдня Богдан Кушніренко точним ударом відправив м'яч у ворота. Цей гол став єдиним та вирішальним. 0-1 – перемога Миколаєва. На цьому наш випуск завершено. Більше інформації у наступному ефірі новин о 19:00. Зустрінемось!